У той час, коли дніпряни спустошують полиці магазинів, скупитися можна на місцевому ринку. Ми завітали на один із дніпровських базарів. Тут дійсно харчів досталь і ціни помірні. Крупи, овочі, м'ясо. На центральному ринку у Дніпрі харчі є. Дефіциту немає, зазначають продавці. Беруть добре м'ясо, сало. Це ми стараємося тримати на тому рівні, щоб було. По крайній мірі ми. А що чаще всього беруть? Сало. Та все ж ціни можуть коливатися. Різниця, зазначає пані Юлія, невелика. Трудніше м'ясо привезти, подорожав бензин, соляра. Тому чуть-чуть гривень на 10, на 20 ціна виросла. Тільки в зв'язку з цим. Активно беруть покупці овочі та зелень, зазначають на ринку. Ми зараз оціняємо ціни, тому що зараз всі ж виїжджають, а людей як-то мало. Допустимо, кілограм укроп стоїла там 150, а зараз ми їх оцінили на 100 гривень кілограм. Ціни на популярні овочі та фрукти залишилися незмінними, зазначають продавці. Яблуки 20-25. Лук, картошка? 120. А морковь? Теж. Ціни ви не піднімали? Ціна залежить від закупки. Закупка піднімається і тут чуть-чуть піднімається. А так стараємося не піднімати, звісно. Продавець Роман каже, з початком війни люди активно купують крупи, які дешевші. Пшеничну, ячмінну, кукурудзяну, вівсянку. Ціни на яйця стартують від 3 гривень за штуку, а соняшникова олія – від 60 гривень за літр. З поставками, зазначає продавець, проблем жодних. Та й обмежень за кількістю в одні руки також. Гречки нету зараз. Рис стоїть 28 гривень. Пшеничка там стоит 20 гривен, ячка 20 гривен, ну такие цены. Консерва килька 15 гривен, сардина 30 гривен, шпроты 40 гривен, вот такие берут по чуть-чуть. Дніпрянин Олег зазвичай скупляється на ринку. Каже, радує, що ціни майже не змінилися. Я не замечал, що чого-то нет, все нормально. Все поки покупаємо. От я за жих кошки м'ясо купив, зараз домой. Такое настроение, как у всех. Тривожное такое. Ну, нормально, все нормально. Паніки ні у кого ні, все нормально. Через війну в Україні та комендантську годину у Дніпрі змінився графік роботи центрального ринку. Бажаючих поповнити свої запаси чекають із 6 до 16. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».